Подарунки до Дня Святого Миколая готують у тернопільському Карітасі. Кожного року з наближенням свята благодійний фонд проводить вже традиційну акцію «Святий Миколай дітям Тернопілля». В попередні роки, розповідають, в Карітасі вдавалося зібрати подарунки для близько 300 дітей з кризових сімей чи позбавлених батьківського піклування. У 2014-му, каже керівник закладу, через ситуацію в країні, вочевидь, доведеться кількість подарунків зменшити. Втім, допомогти можуть небайдужі тернополяни. Це є м'які іграшки, залежно від віку дитини, м'які іграшки. Це є елементарний подаруночок, який буде складатися з цукерок. Ну і, очевидно, канцелярські вироби. Не залишиться без подарунків, каже отець Андрій Марчук, і діти переселенців зі Сходу та Криму. Ми маємо проект при Каріташі, і цей проект називається «Психологічна допомога біженцям з Донецької, Луганської, а також і з Кримської областей», де, власне, ми маємо вже на списках ті сім'ї, ті родини, якими ми опікуємося. Очевидно, кожен із них потребує різнорідної допомоги, але на свято Миколая ми хочемо залучити цих діток з тих сімей. Потурбуватися обіцяють в благодійному фонді і про дітей, чиї батьки загинули, захищаючи нашу землю в зоні АТО. Втім, акції, кажуть, у Карітасі готують не лише до Дня Святого Миколая, а й до Різдва. Зокрема, традиційно організують святу вечерю для потребуючих, а школярі з малозабезпечених сімей зможуть отримати подарунок з-за кордону. Цю акцію ми проводимо за допомогою наших партнерів із Карітасу Чехії, міста Оломоуц, з якими маємо напрацювання. Тобто чеські сім'ї є відкритими, щоб зібрати гарний подарунок для нашої дитини. За допомогою дирекції наших шкіл Тернополя відбираються дійсно бідні діти, і вони приходять під час різдвяних свят і отримують цей подарунок від чеських сімей. В свою чергу, каже отець Андрій Марчук, в знак подяки діти можуть передати благодійникам виріб, виготовлений власноруч, або ж підписати листівку.